Колишній чоловік Євгенії Власової – відомий продюсер. Він міг би допомогти своїй колишній дружині знову зійти на велику сцену. Та чи захоче він це робити? І чи потрібна така допомога самій співачці? Дізнаємось прямо зараз. Де працюють та як відпочивають зірки? Життєве середовище. Євгенія Власова співала з маличку. У шкільні роки займалася в хорі. Після школи вступила до музичного училища імені Глієра. Я почала піти ще тоді, коли вітала в виді духа над моєю мамою, перед тим, як вона мене повинна була родити. Наверное, як-то суждено. Після народження дитини вона майже рік не співала. Євгенія раптом відчула зовсім несподівані речі. Співачка ніби втратила свій талант. Вона не могла більше контролювати свій голос. Як для спортсмена, якщо він довго не займався, тіло його теж не буде слухатися, так як він привик до цього. Я була в шокі, я дуже сильно нервничала. Євгенії Власовій довелося багато працювати в студії, щоб відновити свій голос. Зрештою, їй це вдалося. Вона почала записувати нові пісні. Для однієї з них запросила навіть співака з-за кордону. Він побачив її кліпи, він побачив, як вона поє. Він говорить, я обожаю небесні голоси. Ендрю Дональдс не дуже відомий в Україні. Про його сольні проекти тут майже ніхто не знає. Хіба що пам'ятають його співпрацю з німецьким гуртом «Енігма». Та Євгенія Власова обрала в партнери саме цього ямайського співака. Мені просто подобався цей артист, лично мені. І його тембр голосу, його енергія. З Ендрю Дональдсом співачка записала 4 пісні. На одну з них навіть зняла відеокліп. 3 роки тому він активно розкручувався на українських телеканалах. Ця пісня добре відома не тільки українському слухачеві. Раніше її співав Валерій Меладзе. «Лімбо» входила до одного з перших альбомів російського співака. Пісню написав Костянтин Меладзе, друг та колега Дмитра Костюка. Тож вибір Євгенії Власової зовсім не випадковість. Я дійсно можу сказати, що все одно мені подобається те, що ми зробили. З відомим продюсером співачка розлучилася майже 5 років тому. Та чи продовжує вона з ним співпрацювати? Це було б не дивно, адже українському шоу-бізу відомі такі випадки. Наприклад, Наталка Могилевська. З композитором Олександром Ягольником вона вже давно розлучилася. Та він і досі пише для неї пісні. Я сама вибирала этот танец, танцювати я хотіла з тобою. Про свою співпрацю з колишнім чоловіком Євгенія Власова говорить неоднозначно. Ніби іноді з ним перетинається, але робить це не дуже охоче. Адже, як і раніше, у таких відносинах вона не бачить жодного сенсу. Діма хоче працювати зі мною і вважає, що ми працюємо. Я, наприклад, не розумію такої роботи, коли дійсно багато обіцяється і не робиться там, з менеджерської сторони. Не знаю, що відповісти. Мама співачки не змінила свого ставлення до колишнього зятя. Галина Анатоліївна і досі вважає Костюка авантюристом. Вона мріє про те, аби її донька назавжди забула це прізвище. Я навіть ніколи не повірила, що таке буває, коли рідний муж може так унижати жінку. Попри всі скандали та негаразди, Євгенія Власова продовжує працювати. Нещодавно вона записала нову пісню та зняла для неї відеокліп. Він активно розкручується на українських телеканалах. Ти бачиш, хто звезда, зніми мене крупним планом под запрет. Оголеного тіла в цьому кліпі немає, як і в інших, де знімається Власова. З фігурою у неї все гаразд, позаздрять навіть інші співачки. Але такий вже у неї принцип – роздягатися заради популярності вона не буде. Що стосується там «Вітру надіжди», що стосується там «Шоу-тайма», я вважаю, що все дуже красиво, дуже благородно і абсолютно неоткровенно. І от такий мій стиль. Дивіться далі у програмі. Невідомі подробиці життя зіркової пари. Слушай, він дійсно влюбився. Дорожні пригоди відомої співачки. Наверное, вам придется в суд сходить, заплатить штраф. Та відповіді на запитання телеглядачів. Євгенія Власова ніколи не була такою відвертою. Усе, що ви зараз почуєте, вона не розповідала жодній людині і, напевно, вже не розкаже. Тож не пропустіть сенсаційні подробиці приватного життя зіркової пари у рубриці «Кардіограма». Все, що змушує серце битися частіше – в рубриці «Кардіограма».
Коли Євгенія познайомилася з Дмитром Костюком, їй було 22 роки. Продюсер тоді починав розкручувати Віагру. За бажанням, Євгенія Власова навіть могла стати учасницею колективу. Ніхто, звісно, так от, Женя, ну стань, пожалуйста, ніхто так, звісно, не предлагав. Ну, реально, якщо б я захотіла да, цього в цей момент, да, коли от ці розговори всі почались, безусловно, це могло б вийти. Від Костюка палких почуттів ніхто не очікував. Адже всі знали його як людину жорстку та серйозну. У це не вірив навіть його друг та діловий партнер Костянтин Меладзе. Навіть коли я Кості говорю, ти знаєш, Костя, мені Діма прислав маленьку відкриточку, на которой було зображено якісь поющі цвіточки. Костя, зная Диму, очень сильно так с восхищением засмеялся, потому что, слушай, он действительно влюбился. Ситуація ускладнювалась і тим, що Дмитро Костюк на той момент був одружений. Це була драматична історія, яку можна побачити хіба що в кіно. Дружина Дмитра телефонувала Євгенії додому з проханням відчепитись від її чоловіка. І я слышу, здравствуйте, это вас беспокоит жена? Меня зовут Светлана, я жена Дмитрия Костюка. С ним что-то такое происходит, можно с вами встретиться? Я согласилась на эту встречу, но мама моя меня не пустила на эту встречу, конечно. Вот. Я говорю, вы не волнуйтесь, ваш муж при вас останется. Все, ничего, вы поймите, все, вот ничего, как бы, абсолютно. Та з часом Роман все одно спалахнув. Його не змогла зупинити навіть мати Євгенії, яка була категорично проти таких стосунків. Вона із подивом згадує методи, якими продюсер доводив щирість своїх почуттів. Однажды ночью я проснулася від п'яного крика під окнами. Стояла три алкоголіка, а рядом з ними Діма. І три алкоголіка кричали п'яними заплітаючимися голосами: «Женя, Діма любить тебе». Я була в шокі. У нас з Дімою посчитати дни, вообще дни, когда мы были счастливы, это, наверное, ну, наберется несколько минут. А так все это вот такое вот. Дмитро Костюк в усіх негараздах звинувачує свою тещу. Вона постійно втручалася в їхні сімейні справи. Євгенія з цим згодна, та все одно вважає, що це не привід для того, аби ігнорувати народження власної дитини. Заботи там в Москві, там концерт з Віагри, вот это вот события в житті. А рождення ребенка, ну що, кожен день, наверное, рождаються там, да, там десятками. Какой же я должна была бы быть, чтобы взять и разбить счастье своей дочери? Просто человек безответственно не отвечает за свои поступки. Розлучення зірковою пари також стало скандальним. За словами Євгенії, її чоловік ухилявся від сплати аліментів. Прибутки відомого продюсера нараховують десятки тисяч доларів. Та він пропонував копійки на утримання своєї дитини. Мені пропонують $200 аліментів, і то просять, це Діма на заявлення, просять обратити увагу на те, що у нього ще син росте, і, пожалуйста, ще уменьшити цю суму. Я, звісно, вже посміялась і, безусловно, відмовилася від цього. Ну, це ж просто, знаєте, як це цирк. Мати Євгенії вдруге почала жити зі своїм коханим через 8 років після розлуки. Та сама співачка навряд чи здатна на таке. До свого колишнього чоловіка вона не повернеться. У цьому впевнена її найкраща подруга Анжела Лисиця. Вона відомий в Україні стиліст. Анжела знає майже всі секрети Євгенії. Я все-таки довге час відчувала, що вона його любить. І ще, ну, можливо, ще точка, от, звісно, вона ще не перейден Рубікон, що ще може бути возврат. Но потом вдруг какой-то момент я уже почувствовала все, Женя уже, вот даже если бы, ну, Дима очень старался, наверное, она уже не та. Все, вот что-то она переросла в себе, пережила. Знаете, правда все, что не убивает нас, делает нас сильнее. Євгенія Власова залишається сама. Вона зараз перебуває у пошуках свого щастя. Я чувствую, что скоро встречу свою любовь, и вот этим я и живу. Для меня это важно. Для меня очень важно любить и чувствовать, что я любима, а не заниматься дрязгами судебными. Это все гадко. А вот навколо її колишнього чоловіка ходять чутки. Дмитро Костюк нібито зблизився із солісткою Віагри на ім'я Меседа. Євгенія у це не вірить. Вона вважає, що це елемент піару. А от її мати впевнена в протилежному. Всі дівчата з Віагри стрибали в ліжку продюсера. Доця говорить моя: мама, може, не треба було це все розказати? Я говорю, треба було. На тебя посмотрят, на Валерию посмотрят и расскажут, и, может быть, нас, женщин, начнут защищать в конце концов. Дивіться далі у програмі. Я начну очень сильно отказываться от подобных интервью. Больше в отборочных турах я принимать участие не буду. Погодите, а вы та самая Евгения Власова?